Наші колеги з «Батьківщини» повідомили, що нібито зменшені тарифи, нібито у них є платіжки, де там зменшені тарифи. Насправді ніякого зменшення тарифів не відбулося. Вони маніпулюють зменшенням вартості платіжок, які надійшли зараз. Тому що насправді зменшилися норми споживання, а не тарифи. Норми споживання зменшились завдяки саме уряду. Уряд вже двічі зменшував норми споживання газу в будинках, де немає лічильників. І завдяки цьому відбулось зменшення суми платіжок за газ, які сьогодні прийшли людям в усій Україні. Дивно, як поводять себе наші колеги, адже, в принципі, вони-то мають свого міністра в уряді і могли б, замість того, щоб на літаку Аніщенка літати у Ніцу, коли горить нафтобаза, міг би винести постанову уряду на обговорення, да, там, про зменшення тарифів. Ми уважно передивили всю стенограму, жодного разу міністр Тимошенко не ставив питання про зменшення тарифів на засіданні уряду. Це хвиля популізму, яка розгорнута по критиці уряду. Вони просто маніпулюють людським невдоволенням. Звичайно, що задоволених від того, що збільшуються тарифи і ростуть ціни, немає. Ні у людей, ні серед депутатського корпусу. І замість того, щоб вирішувати в конструктивному русі цю проблему,